Недобрим виявився ранок 5 жовтня для жителів Білої церкви, що за 75 кілометрів від Києва. Близько 6 ранку ворог обстріляв місто. Місцеві жителі кажуть, чули 6 вибухів. Цього разу минулося без жертв. Я взагалі проснувся від жужжання якогось. Я просипаюсь, думаю, це що? Щось чую, воно все ближче, ближче, і десь біля дому взірвало. Дзищання, про яке каже Ігор, вказує на одне. Київську область атакували іранські безпілотники. Ворожі дрони «Шахід-136» росіяни почали активно використовувати у вересні. Та донедавна гатили лише по лінії фронту та на півдні. Приміром, ось такі подарунки знаходили одесити поблизу свого порту. Це досить суттєва небезпека, оскільки їх важко виявити з засобом протиповітряної оборони. Вони летять дуже низько для радарів, але вони летять дуже гучно. Їх мотор нагадує звук бензопіли або мотороллера. А вже за кілька днів ударну силу іранських дронів відчув на собі чи не кожен українець. 10 жовтня рашисти завдали наймасованішого від початку вторгнення удару по всій території України. Гатили не лише ракетами, а й іранськими безпілотниками. Різні регіони нашої держави зазнали російських атак, зокрема ракетами та іранськими дронами. Частину ракет і дронів збито. Але, на жаль, не всі. На жаль, є руйнування та жертви. Після перших збитих іранських безпілотників українське МЗС позбавило посла Ірану акредитації та суттєво скоротило кількість дипломатичного персоналу. Тегеран у відповідь заявив, рішенням Києва засмучений, але ані до атак, ані до поставок Росії своїх дронів не причетний. Іран висловлює жаль з приводу рішення України знизити рівень зв'язків через повідомлення про постачання Росії іранських безпілотників. Ми радимо українським колегам утриматися від впливу третіх сторін, які прагнуть зруйнувати відносини між двома країнами. Не вірити заявам Тегерана змушують факти. І ще до масованої атаки за перший тиждень жовтня Україна знищила 24 ворожих дрони. Міжнародна ж розвідка повідомляє, на південній та східній лінії фронту вже прибули півсотні бійців Корпусу вартових Ісламської революції, особливого загону Збройних сил Ірану. На тимчасово окупованих українських територіях вони навчають росіян керувати своїми безпілотниками. Їх, за даними розвідки, поставили майже 2500. Це країна неоавторитарна, неототалітарна, вона постійно знаходиться у конфронтації то з США, то з Ізраїлем та і так далі. Ці БПЛА – це кустарні такі собі саморобки, які майже нічим не відрізняються від тих, що використовувала Російська Федерація, за відмінністю того, що вони мають досить потужну бойову частину. Та ударні дрони – лише початок, наголосили у безпекових колах США та Європи. Окрім шахідів, Іран начебто погодився постачати Росії ракети класу «Земля-Земля». Балістичні снаряди «Фатех-110» і «Зульфікар» вражають цілі на відстані до 700 кілометрів. І першу партію Тегеран уже готує до відправки. Цього ранку з'явилися повідомлення, що Іран передає Росії балістичні ракети. Більше не залишається сумнівів, на чий бік має стати Ізраїль у цьому кривавому конфлікті. Найновіші версії ракет «Фатех» і «Зульфікар» мають електрооптичні системи наведення, що дозволяє операторам змінювати траєкторію руху до остаточного ураження цілі. Такий потік озброєння, пише видання «Вашингтон-Пост», допоможе агресору компенсувати втрати власної техніки та поповнити запаси боєприпасів. Як протистояти іранському втручанню, говоритимуть сьогодні міністри закордонних справ країн ЄС. На часі – посилення санкцій проти Тегерана. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».